прийнята світу, дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Повернулися додому. Полонені українці вже летять до Києва. Як проходив обмін? Неоптимістична оптимізація. На Черкащині під Новий рік можуть закрити цілу школу, де навчатися дітям. Теплі води холодної Буковини. В Україну на зимівлю прилетіли лебеді-шипуни. Як доглядають тварин. Святковий страйк у ЄС скасовують сотні авіарейсів. Чи варто перейматися українцям? 76 звільнених полонених, серед них як військовослужбовці, так і цивільні особи. В Україні сьогодні відбувся масштабний обмін між нашою стороною і так званими ЛДНР. Обмін відбувся у КП «Майорське» на підконтрольній Україні території. Ігор Лавнок з нами зараз на прямому зв'язку з Донецькою областю. У нього дізнаємося, як усе відбувалося. Ігорю, вітаю, розкажи всі подробиці, тобі слово. Вітаю, студія. Сьогодні об 11:00 на КПВВ «Майорське» розпочався обмін утримуваними особами між українською стороною та представниками ОРДЛО. Усе розпочалося без затримок у визначений час. Фізично обмін проходив на нейтральній території, де обидві сторони обмінялися транспортними засобами і поїхали назад. Близько 16:00 обмін завершився. До останнього місця обміну час і кількість осіб, яких мали обміняти, трималися у таємниці. Згодом з'ясувалося, що за попередніми домовленостями Україна мала отримати 80 полонених, але четверо вирішили залишитися з родинами на Донбасі. Відтак, українська сторона отримала 76 своїх громадян. Відомо, що у списку звільнених осіб 12 військовослужбовців та 64 цивільних особи. Повні списки вже з'явилися на сайті СБУ. В свою чергу Україна віддала 127 осіб. Українських бранців доправили до летовища у місті Краматорськ, де ми зараз і перебуваємо. І от щойно, кілька хвилин тому, три військово-транспортних літаки піднялися в небо і вирушили у бік української столиці. Студія. Дякую, Ігорю. Ігор Левонок був з нами на прямому зв'язку із Донецької області. Ну а просто в ці хвилини в аеропорту Бориспіль має приземлитися військовий борт з українцями. Родичі звільнених уже вишукувались та очікують на своїх близьких. Президент Володимир Зеленський також має намір особисто зустріти рейс. Олександр Васильченко зараз на летовищі. У нього дізнаємося, що там відбувається, чи приземлився літак. Олександре, вітаю, розкажи всі деталі, чи вдалося поспілкуватися із рідними, тобі слово. Вітаю, Катю. Спецборт зі звільненими українськими бранцями мав прибути у аеропорт Бориспіль о 20-ті, але за останню інформацію він затримується мінімум на годину. Ми зараз знаходимося в аеропорту Бориспіль біля терміналу Б. Це зал офіційних делегацій. Саме тут має відбутися зустріч з українськими бранцями. Потрапити на саме литовище ми ще не змогли. Ми стоїмо в черзі приблизно вже півтори години через те, що висвітлювати цю подію приїхали більше сотні журналістів. Так само тут і присутні представники закордонних ЗМІ. Хочу наголосити, що зараз аеропорт дуже сильно охороняють правоохоронці, по периметру розставлені поліцейські. Так само чатують кілька машин швидкої. Наскільки нам відомо, родичів, а також близьких звільнених бранців вже привезли в аеропорт Бориспіль. Їх привезли приблизно о 6 годині чотирма автобусами. Вони зараз знаходяться в самому терміналі Б. Але доступ до них обмежений. Чому не пускають? Ми спробуємо дізнатися трошки пізніше, коли потрапимо на литовище. Так само відомо, що вже в аеропорт приїхали і представники Офісу Президента, але хто саме знаходиться в делегації, поки що невідомо. І невідомо, чи присутній зараз тут президент Володимир Зеленський. Ми продовжимо слідкувати за подіями і будемо розказувати більше вже в наступному включенні. Катю. Дякую, Олександр. Олександр Васильченко був з нами на прямому зв'язку із аеропорту Бориспіль. Він ще вийде з нами на зв'язок.
Ну і, власне, хто з українців повернувся додому? Кого видала Україна? Та чи всі полонені зі списку були готові повертатися в Ордло і Київ? Про все це далі розкаже Олена Зоріна. Обміну два етапи. Все починається близько 11 ранку. Спочатку на українській території з самопроголошеною ЛНР. 25 наших на 63 їхніх. І згодом після обіду на території окупованої Горлівки в районі пункту пропуску «Майорськ». Карети швидкої, намети тамтешніх рятувальників, представники ОБСЄ. Українських журналістів далі шлагбауму Майорська не пустили. Одна з бранців, яка повертається в Україну, приїхала у кофті з написом «Моя держава – Україна», зробленим власноруч. Україна видала кілька відомих персон. Про це свідчать фотознімки з обміну, зокрема, 85-річного вченого Мехтіла Гунова. Він поїхав до Луганська. У Донецьк поїхала спортсменка Дар'я Мастикашева. Віддав Києві 5 беркутівців, яких обвинувачують у розстрілі активістів Євромайдану, зокрема, Олега Янішевського, Павла Аброськіна, Олександра Маринченка, Сергія Зінченка і Сергія Тамтура. Їх напередодні вивезли з Лук'янівського СІЗО столиці. А ще бразильця Рафаель Лусваргі, який воював на боці ДНР і був засуджений в Україні на 12 років тюрми. Кого звільнили самопроголошені республіки? Під вечір Офіс президента опублікував усі 76 прізвищ. Серед них 12 військових, дехто досить тривалий час перебував у полоні. Решта – цивільні. На волі, зокрема, журналіст Станіслав Асєєв. Він 2 роки провів у Донецькій в'язниці. Така сторінка мого життя, яка назавжди залишиться її. Під час обміну були й ті, хто відмовився. 14 осіб відмовилися йти на обмін з боку Києва. Ось один із таких чоловік представитися відмовився, але пояснив, чому вирішив залишитися в Україні. Тут сім'я, тут все. Там нічого. І четверо вирішили залишитися на окупованій території. Це, зокрема, 2 жінки – Ольга Терлецька і Марина Волкова. Договорилися 80, але, на жаль, 4 чоловіка остались із-за сім'ї там. Вони освобождені, але залишились там. Першочергово домовлялися обміняти всіх на всіх. Узгодити процес мала тристороння контактна група на засіданні 18 грудня. Однак згоди знайти не вдалося. Перемовини зірвали представники ЛНР. Зрештою, деталі узгоджували під час додаткової відеоконференції. Напруженим був і тиждень напередодні обміну. На фронті він супроводжувався кількаразовими порушеннями режиму тиші з боку бойовиків. А в Києві у суді змінювали міру запобіжного заходу для екс-беркутівців із тримання під вартою на особисті зобов'язання, чим викликали хвилю невдоволення активістів. Аби завадити вивезенню арештантів на обмін, під Лук'янівським СІЗО навіть зібралася акція протесту. Олена Зоріна, подробиці, телеканал «Інтер». Масштабному обміну передували тривалі переговори, в тому числі в Парижі, під час зустрічі президентів України, Росії, Франції та Німеччини. Марина Григорян, нагадаю, подробиці. Довгоочікуваний обмін. Повернення утриманих осіб було однією з головних тем нормандської зустрічі, що відбулася у Парижі 9 грудня. Ще тоді президент Володимир Зеленський після зустрічі з Путіним наголосив – обміняють всіх на всіх. Але у кілька етапів. Тоді й узгодили, до Нового року додому повернуться 72 полонені українці. На зустрічі наголосили – обмін відбудеться навіть попри те, що по іншому ключовому питанню проведення виборів на окупованих територіях згоди дійти не вдалося. У нас с президентом Российской Федерации, говорю откровенно, разный, наверное, абсолютно взгляд по поводу передачи границы и когда это возможно. И действительно, я могу открыто об этом говорить. Президент Российской Федерации, ну, я думаю, что он, во-первых, ответит, после меня точно это подчеркнет, то он говорит о том, что в Минске, значит, то, что у нас... бывший президент Петр Алексеевич подписывал о передаче границы после выборов. Я, естественно, поднимаю вопрос о том, чтобы передача границы была до проведения местных выборов. Я, мне кажется... Очень аргументированно говорю, но пока у нас разный взгляд. Домовленості щодо обміну полоненими, розведення військ і подальших переговорів тоді привітали і в опозиції. Я очень надеюсь на прекращение огня, и мы, безусловно, приветствуем дальнейшее разведение войск, поскольку уже жизнь показала, что это самый эффективный механизм остановки военных действий, когда армии стоят друг напротив друга, рано или поздно кто-то начнет стрелять.
А разведение войск – это эффективный путь к тому, чтобы прекратилась стрельба и прекратили убивать людей. И вот когда была истерика, иначе это не назовешь, по поводу разведения войск в двух населенных пунктах, мы уже тогда общались с жителями, и они все в один голос говорили, что давайте убирать войска, тогда прекратится стрельба. І треба по цьому путі йти далі. Сьогоднішній обмін полоненими – один з наймасштабніших, але далеко не перший. З самого початку конфлікту на сході України активно поверненням наших додому займався представник України у тристоронній контактній групі, а нині голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. 3 травня 2014 року Медведчук вів переговори з представниками так званих ЛНР та ДНР щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі та поверненню полонених. Завдяки цьому у грудні 2014 року обміняли 145 українців на 222 утриманих в Україні бойовики. Наступний обмін пройшов у лютому 2015 року. Тоді обміняли 139 полонених. 27 грудня 2017 року, після зустрічі Віктора Медведчука з патріархом Кирилом та президентом Російської Федерації, 74 українця обміняли на 306 бойовиків. Вже у 2019 році, після ще однієї особистої зустрічі політика з президентом Путіним, обмін вдалося активізувати. Нам дали можливість зустрітися в Лефортово з гражданами Украины, которые отбывают наказание в Российской Федерации. Мы вместе с моим коллегой по партии господином Арбиновичем проведали господина Карпюка и господина Клыха. И, ну, это люди знаковые для Украины. Они получили сроки лишения свободы, осуждены в Российской Федерации. Естественно, благодарность от родственников, потому что мы по просьбе родственников это делали. Благодарность от них, потому что, ну, они ощутили и не только привет Родины, но и то, что есть внимание, есть те люди, которые вот делают все для того, чтобы они были освобождены. Вже влітку 2019-го було звільнено ще 4 осіб, а наприкінці серпня в Україну нарешті повернулися наші моряки, захоплені у Керченській протоці, а також Сенцов, Сущенко, Балух, Гриб, Кольченко. Тоді обмін відбувся за формулою 35 на 35. Відтепер, після звільнення українців, яких утримували на Донбасі, наступним етапом має стати саме повний обмін всіх на всіх. Оксана Григорєва, Леонід Таборін, подробиці, телеканал «Інтер». Найбільший і найсумніший досвід обміну полоненими, мабуть, має Ізраїль. Ця країна ніколи не залишає своїх громадян у полоні. Найгучніша історія сталася у 2012-му, коли після 5 років перебування в заручниках додому повернувся Гілад Шаліт, військовий, якого захопили бойовики Хамас. Про те, як розвивалася ця історія, яку ціну заплатив Ізраїль за свого солдата, розкаже Антон Горліб. Загальноізраїльська рятувальна операція під назвою «Врятувати капрала Шаліта» тривала майже 5,5 років. Із червня 2006-го, коли під час атаки на ізраїльський блокпост палестинські терористи захопили навідника танка Гілада Шаліта. Ізраїль провів масштабну операцію у секторі Газа, та солдата звільнити не вдалося. Тоді розпочалися переговори за участю німецьких та єгипетських посередників. Прямих переговорів Ізраїль із Хамасом не вів. Одночасно стало відомо, що в момент викрадення Шаліт був поранений. Єрусалим пригрозив, якщо із солдатом щось трапиться в полоні, то Ізраїль одного за іншим ліквідує усіх лідерів терористів у Газі. Хамасу довелося надати суду докази, що капрал живий. Добрий день, я Гілад, син Наома та Авіві, брат Адас Яелі з посилання Міцпе Мулу. Сьогодні понеділок, 14 вересня 2009 року. Як ви бачите, я тримаю в руках сьогоднішню газету. У країні повним ходом проводилася кампанія з визволення Шаліта, багатотисячні демонстрації та петиції уряду. Ця історія згуртувала ізраїльтян. Загальне гасло всіх маніфестацій було таке: країна відправила людей воювати, країна повинна їх повернути, неважливо якою ціною. Я мати, і я відправляю своїх дітей до війська, і я хочу, щоб їх мені повернули. Я віддаю державі найдорожче, що в мене є, і держава повинна повернути мені моїх дітей. Переговори із перервами тривають. Тривали понад 5 років. Хамас наполягав на тому, щоб Ізраїль відпустив кілька тисяч терористів із своїх в'язниць. Єрусалим намагався знизити цю кількість. Нарешті, за посередництва Берліна і Каїра, угоду уклали. Ізраїль передав палестинцям 1027 ув'язнених, із них 400 було довічно засуджені. У червні 2011-го капрал Шаліт повернувся додому. У документі про помилування терористів, який підписав президент Ізраїлю Шимон Перес, було спеціально зазначено: Ізраїль не забув і не пробачив їхні злочини.
Традиційно після таких обмінів пролунали голоси, що наче це занадто висока ціна за одного солдата. Але крім морального, є ще один аспект, про який воліють не розповсюджуватися. Декілька сотень бойовиків, які тоді опинилися на волі, зараз знову за ґратами. Приблизно така ж кількість ліквідована. У боротьбі з тероризмом Ізраїль не залишає неоплачених рахунків. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Обмін полоненими сприятиме встановленню миру та єдності в Україні. Про це заявили в опозиційній платформі «За життя». Поліцейські привітали факт обміну та наголосили, що він мав відбутися ще у 2018 році. Однак поверненню полонених на заваді стали дії тодішньої влади. Обмін полоненими – це важливий крок, який доводить дієвість Мінських угод, зазначили у поліцилі. В опозиційній платформі «За життя» також закликали до прямого діалогу з Росією та ухвалення законів, які б сприяли виконанню мінських домовленостей. Німецький лоукостер «Євровінгс» скасовує понад 170 рейсів. Все через страйк бортпровідників у понеділок, вівторок і середу. Скасування вильотів зачепить маршрути всередині Німеччини з аеропортів Кельна, Бонна, Гамбурга, Мюнхена, Штутгарта та Дюссельдорфа. Профспілка бортпровідників вимагає від керівництва компанії покращення умов праці, зокрема, можливості працювати неповний робочий день. Понад 4,5 тисячі людей вийшли на вулиці Парижа. Загальнофранцузький страйк проти пенсійної реформи, що триває вже 24-й день, об'єднав як активістів профспілок, так і жовтих жилетів. Загалом акція пройшла мирно, проте поліція затримала 6 осіб за спроби вчинення опору силовикам. Вимоги мітингарів незмінні – змусити уряд відмовитися від запланованого підвищення пенсійного віку, а також скасувати додаткові виплати певним категоріям працівників. Уряд має припинити провокації. Останнім часом їх дуже багато. Уже друга частина п'ятирічного терміну президентства Макрона. І час нарешті дослухатися до людей. Це слушна нагода. Чи замінить Помпео у Сполучених Штатах? У коридорах влади ширяться чутки, що держсекретар у Україні може змінитися. У якому випадку політик залишить посаду і хто замість нього може очолити Держдеп? Дмитро Нопченко знає американські кадрові чутки. Весь вікенд у високих владних кабінетах про це тільки й розмов. Державний секретар США може змінитися. Багато чиновників з оточення Трампа пішли з посад, тому що президент у них розчарувався. Але із Майком Помпео інша справа. Для президента він все також лишається близькою людиною. І відпускати його Дональд Трамп не хотів би, але Помпео сам думає про повернення в Конгрес. Чутки, що Майк Помпео хоче балотуватися в Сенат від штату Канзас, де у нього практично 100% шанси перемогти, ходять вже певний час. І з'явилися вони після того, як Трамп звільнив свого помічника із нацбезпеки Джона Болтона. Президент тоді хотів, щоб саме Помпео пересів у вакантне крісло у Радбезі. А втім, головний дипломат країни сказав йому ні і начебто дав вибір, або він лишається в своєму кріслі, або взагалі йде із виконавчої влади. І президент не образився, а погодився. Більше того, став ще більше цінувати свого підлеглого. Адже, дивіться, так багато чиновників до останнього тримаються за свої крісла. А тут людина сама хоче піти у відставку. Коли кадрова ротація не відбулась, всі вирішили – інцидент вичерпаний. Але «Вашингтон-Пост» подарувала на цьому тижні сенсацію. З'ясували із джерел в оточенні Помпео. І він все також про відставку думає. І у Білому домі кандидатури тих, хто його має замінити, почали вже обговорювати. І ситуація заплутана. З одного боку, головний дипломат країни публічно нічого не каже. Адже має час до липня, коли завершується реєстрація кандидатів. З іншого, така невизначеність на Трампа давить. Президент ненавидить, коли його ставлять перед фактом. Тож змушений вже зараз перебирати потенційних кандидатів на посаду глави Державного департаменту. І вибір насправді непростий, адже Трампу на цій посаді потрібен хороший виконавець. Той, хто робитиме те, що він говорить, а не людина, яка відстоюватиме власне бачення і власну політику. І перелік кандидатів вже озвучили тут, у Конгресі. Станом на зараз найбільш вірогідний кандидат – чинний радник з нацбезпеки Роберт О'Брайен. І Трамп йому довіряє, і сам О'Брайен набрав на себе набагато більше обов'язків, ніж попередник. І це всім сподобалось. Президент також обговорював із найближчим оточенням ідею призначити в Держдеп ще одного свого фаворита – Стівена Мнучина, нинішнього міністра фінансів. От тільки з розмов він сам не дуже хоче міняти роботу. Що цікаво, від вибору між ними залежить політика США. Адже О'Брайен у разі призначення нічого не змінюватиме після Помпео. А Мнучин, навпаки, спробує змінити все під себе, настільки, наскільки Трамп дозволить. Обговорюють, звісно ж, і інших кандидатів, проте все може змінити сам Помпео, якщо відчує, що незамінних немає і передумає уходити.
З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Добінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Допомогти бідним у криптовалюті. Різдвяну виплату запровадив президент Венесуели як антикризовий захід Україні. Як сприйняли інноваційний святковий бонус тамтешні пенсіонери та бюджетник, розкаже Ольга Жудецька. Ці люди стоять у черзі перед супермаркетом у Каракасі вже понад 5 годин. Усі вони сподіваються отоварити тут різдвяний бонус від президента. Перед святами пенсіонерам і бюджетникам Ніколас Мадуро розпорядився переказати нечувано щедрий грошовий подарунок – еквівалент $30. Щоправда, не в боліварах чи американських зелених, а в місцевій криптовалюті Петро. Щоб купити на них, приміром, продукти, отримувач має прийти до визначених крамниць і там через спеціальний додаток на телефоні, а також систему щитування біометричних даних, розрахуватися за придбане. Це знущання з людей, особливо з нас, старих. Ми не знаємо, що робити у цій ситуації. Якби президент Мадуро справді хотів надати нам допомогу, то переказав би гроші на картку в боліварах. І ми б спокійно прийшли і придбали продукти. Покупці в багатогодинній черзі обурюються не дарма. Крамниць, що приймають оплату криптовалютним бонусом, по всій охопленій дефіцитом країні лише кілька тисяч. Натомість отримувачів президентської криптодопомоги – мільйони. До того ж, обладнання, що забезпечує обов'язкову процедуру розпізнавання покупця за біометрією, постійно дає збій. А ще не всім вдається одразу збагнути тонкощі розрахунків віртуальною валютою. Однак багато хто задоволений, бодай, такою державною підтримкою. Адже у Венесуелі, яка шостий рік поспіль перебуває у стані глибокої економічної рецесії, мінімальна зарплатня з усіма субсидіями лише $6. А от інфляція б'є рекорди – у 200% річних. Гадаю, криптовалюта Петро дуже функціональна. Добре було б запровадити її як загальнодоступний засіб платежу в країні. Я бачу, що це насправді складно. Петро треба переказати певним чином, потім поставити тут позначку і ще одну. Це не те саме, якщо ви розраховуєтеся карткою. Однак, з огляду на ситуацію, така допомога – це дуже добре для всіх. Власну криптовалюту Ніколас Мадуро запровадив торік, щоб оминути американські санкції. Нині вартість одного Петро – близько $60. Щоправда, через непрозорість емісій та блокчейну, система, що реєструє та перевіряє кожну операцію із криптоактивами, світового визнання венесуельські віртуальні гроші так і не здобули. У віртуальних пунктах обміну вони недоступні. А міжнародні сайти з рейтингами ризиків визначають Петро як шахрайство. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». І знову повертаємося до подій в Україні. В аеропорту Бориспіль, нагадаю, очікують на прибуття військового борту зі звільненими українцями. Олександр Васильченко знає останні новини. Олександре, розкажи, будь ласка, яка ситуація нині і чи вдалося побачити звільнених? Тобі слово. Катю, ситуація майже не змінилася за цей час. Ми намагаємось пройти на литовище. Журналісти проходять контроль. Зараз і ми будемо проходити контроль. І як нам стало відомо, щойно три спецборти з українськими бранцями мають прибути в аеропорт Бориспіль вже приблизно за годину. Тож ми їх чекаємо, обов'язково дочекаємося. Поспілкуємося з усіма і з їх родичами. Поки така інформація. Катю. Дякую, Сашу, за останні новини. Олександр Васильченко був з нами на зв'язку із новинами щодо звільнених українців. Замість санчат велосипеда у Запоріжжі відбувся традиційний костюмований велопробіг «Дід Санта рулить». Заради чого велосипедисти збираються разом, розкаже Сергій Бордюжа. Є така традиція дарувати позитивний настрій городянам, кажуть учасники передноворічного веломарафону. Збираються на нього вже 7 років поспіль, за будь-якої погоди. Погода підтвердила, ну, не вистачає драйва, зими, сніжка не вистачає, тим більше резина така зимня, теж на велосипедах предусмотрена. Головна умова для учасників акції – мати велосипед і новорічний костюм. Тож готуються заздалегідь. Вообще это раньше был слоник, а вот так вот из-за того, что год изменился, стал мышкой. А еще все без винятку берут из собой мешки с подарунками. Мы приготовили такие вот сладкие подарки и мандаринки. Ну, неотъемлемая часть Нового года, сейчас покажу. І все задля того, щоб подарувати городянам справді святковий настрій. Під час велопробігу учасники акції роблять зупинки і роздають дітям смаколики. Але не просто так.
Простой вопрос для малышей. Кого боится кот? Душей. Я вважаю, що кожна людина повинна зробити щось добре у своєму житті. Якщо ми можемо зробити нашим маленьким запоріжанам щось добре, то ми повинні це зробити. Треба додати трошки кольорів у їхнє життя. А мені приємно, якщо люди улыбаються. Мені само це дуже радує, праздник. Я отримую від цього удовольствие. Найстаршому Санті тут за 70, наймолодшому немає і 4 років. Проте всі вони повноправні учасники святкового параду, кажуть організатори. Щоб всі побачили, що місто Запоріжжя – це місто не тільки заводів, а місто активного відпочинку. Цього разу велопарад зібрав майже 100 учасників. Наступного року обіцяють побити рекорд. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Чому австралійський Сіднеї може залишитися без водопостачання, як зняти стрес перед тривалим авіаперельотом та яка країна долучилася до виготовлення електрокарів? Про це та інше далі в нашому огляді. Собаки-антистрес для аерофобів з'явилися у московському аеропорту Домодєдово. Щоправда, лише на день. Послуги чотирилапих терапевтів надало об'єднання, яке займається їх вихованням та розведенням. Передноворічний день вибрали не випадково. Зараз у московських аеропортах особливо великий пасажиропотік. Люди були у захваті, і дорослі, і діти з радістю обіймалися з пухнастими лікарями. Робили з ними фото та з посмішками на обличчі йшли на рейс. Біг Бен сповістить про настання 2020 року. Завершився черговий етап реставрації однієї з найвідоміших визначних пам'яток Лондона і всього Сполученого Королівства. Влітку Великий Дзвін відзначив своє 160-річчя. Проєкт реставрації Біг Бена запустили у 2017-му. Майстри розібрали 11-тонний годинниковий механізм і спустили на землю для ремонту. На цей період його замінив електромотор. Всі металеві деталі на фасадах вежі очистили від іржі і заново пофарбували. Реставрація вежі завершиться в 2021 році. Потім настане черга решти будівель британського парламенту. Музику з серіалу «Човен любові» виконав круїзний лайнер у Новій Зеландії. Відбувся корабельний перформанс у порту Торанга. Лайнер «Majestic Princess» саме відпливав від берега. Інший корабель на рейді відповів гудками. Серіал «Човен любові» йшов на каналі ABC з 1977 по 1987 рік. Головні дійові особи – розкішний теплохід «Pacific Princess», його екіпаж і пасажири. Відео морського дуету зняла місцева журналістка, яка опинилася неподалік порту у цей момент. Турецька компанія представила два перші електромобілі власного виробництва – у кузові кросовера і седана. Їх продажі розпочнуться у 2022-му. До цього часу у Туреччині мають створити інфраструктуру для підзарядки акумуляторів електрокарів. В автопроєкт планують інвестувати 22 мільярди доларів. Планова потужність заводу – 175 тисяч електрокарів на рік. Держава має намір підтримати виробника і закупити до 2035 року 30 тисяч електрокарів. Нова загроза над Австралією. Потужні лісові пожежі, які нівечать 5 штатів країни з вересня, тепер загрожують водопостачанню Сіднея, найбільшого міста континенту. Вогонь підібрався до водосховища Варагамба, яке забезпечує водою близько 80% 5-мільйонного населення мегаполісу. Тим паче велика концентрація попелу може позначитися на якості питної води. Пожежники кажуть, що вже сконцентрували увагу на захисті труб, водопровідних і насосних станцій. А засушливу Каліфорнію навпаки засипало снігом. Відомий своїми вічнозеленими рослинами національний парк Джошуа Трі на південному сході Каліфорнії потопає в заметах. Для цієї місцевості на стику двох пустель такі опади – рідкісне явище. Адміністрація парку дозволила в'їзд на його територію тільки на позашляхових автомобілях з повним приводом, а частина доріг взагалі закрита для руху. Снігопади пройшли в інших районах штату. Товщина покриву досягла 63 сантиметрів. Зірковий злив. Британський уряд випадково оприлюднив у мережі адреси понад 1000 знаменитостей. Серед них координати маєтків співака Елтона Джона, співачки Олівії Ньютон-Джон і кінорежисера Сема Мендеса. Злив швидко зафіксували фахівці та миттєво видалили усю особисту інформацію зірок. А в потерпілих перепросили. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.